На Маневичині слідчі повідомили про підозру учасникам організованої злочинної групи. Зловмисники телефонували до родичів зниклих військовослужбовців ЗСУ, представлялися військовими РФ, членами ПВК Вагнер або інших формувань країни-агресора та пропонували за грошову винагороду повернути українських військовослужбовців із полону, не маючи до цього жодного відношення. Від дій шахраїв постраждали жителі різних регіонів України. Загалом їм вдалося видурити у людей понад 135 тисяч гривень. Організатор та співорганізатор групи перебувають у місцях позбавлення волі. Третій учасник – 28-річний житель Локач. Нині він під цілодобовим домашнім арештом. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Слідство триває.